Без мотиву та з землею замість вибухівки. Правоохоронці затримали чоловіка, який сьогодні нібито замінував столичний міст метро. Ним виявився мешканець міста Вишневого, 1988 року народження. Наразі мотив його вчинку невідомий. З'ясувалося, що в нього хвора мати, а сам він вже двічі притягався до адмінвідповідальності за дрібні правопорушення. Внаслідок чергового фейкового повідомлення про мінування сьогодні впродовж майже 3 годин наповну не могло працювати метро, були перекриті дороги, утворилися величезні затори. Наразі псевдомінер перебуває у райвідділку. Йому загрожує до 7 років за ґратами. Він був у збудженому стані, як я вже сказав. Бригада, наш штатний психолог з ним спілкувався, і бригада психіатричної допомоги викликана. Про стан алкогольного сп'яніння або наркотичного в нього будуть відібрані відповідні зразки біологічні, і потім ми вже зможемо сказати. Нагадаю, 18 вересня минулого року на мосту метро в столиці стався подібний випадок. Підірвати важливу транспортну артерію Києва погрожував уродженець кримського Форосу, колишній військовий Олег Белько. Правда, він був озброєний і навіть кілька разів стріляв. Йому оголосили підозру за статтями хуліганства і неправдиве повідомлення про мінування. Взяти на поруки Белька збирався міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Але 20 січня цього року суд перевів підозрюваного із СІЗО до спеціалізованого медичного закладу. Адже результати судово-психіатричної експертизи засвідчили, що на момент вчинення правопорушення затриманий не міг усвідомлювати свої дії та керувати ними.